Страшно було, дуже страшно. Бомбили дуже. Сюди було влучання. Тут навіть десь залишалися ще осколки, ми вже місцеві їх забирали. В цій хаті жили російські окупанти. Пішли вони звідси вже в березні. Все повиносили. Вони підходили, говорили, віддайте нам золото. Артилерія почала наступати, через це вони ховалися в підвал, тому що було більш-менш безпечно. В кожному підвалі біля будинків вони ховалися. Був один невеликий магазинчик, його розікрали і все. Ото що було, вони з того робили, їм готували їжу, ті приходили, забирали. А жінки, ті, які залишались тут, бабусі, видоїла вона корову, молоко прийшли, ті випили все і пішли собі. – 14 марта чи 12 марта вони зайшли до нас. І закрили село одразу вони. Прийшло десь, по-моєму, 15 Уралів і 3 БМП чи БТР, що воно таке. Не випускали? Не випускали. А чого не випускали, що Ну, говорили? вони як говорили. Діло в тому, що каже, ми ще розположилися, ви знаєте, де ми знаходимося, можете сообщити наші дані. Вони по всім домам пройшли, переписали, хто є з жителів тут у нас. До окупації у нас було десь 60 чоловік. Це з дачниками, з усіма. Осталося ще чоловік 20. Заріна, назад. Та це були, типа, наші з Донбаса? Да, ЛНР до ЛНР. Так ми в підвалі жили 3×3, 12 чоловік. Вони вас вигнали з вашої хати? Ні. Ну ми самі ховалися, ми в підвалі жили. А чого ви ховалися? Тут бомбили. Кожен день. Прийшли, нема ніде нікого, перелізли через забор, вибили ось вікно оце ось. Відкрили цей, щоб вже залізти тоді ж всередину. І там позабирали з холодильників, щоб було все добре таке. Одежу порозкидали по всіх хатах. Коли чують десь такий глухий звук, дуду. Виходить, в дворі вже стоїть, і тако 6 вистрілів, тако. Двері пробив і стіну пробив. І отак вона каже, хорошо, що хоч я там не стояла за дверима, а пішла в хату. Застрелив би. З автоматом і до жінки, і до мене так, іди сюди, повиходили. Давай деньги, золото, брилянти, долари. Кажу, та откуда вони в мене є? Кажу, ну, я тобі сказав, давай, ви не притворяйте, що у вас немає нічого, у вас все є. Прийшли сюди, чи п'яні, чи обколені, чи обкурені, не знаю, які вони прийшли, поставили їх на коліна, розділи хлопці, які були, всі мужики розділи їх наголо, шукали татуїровки, жінок позривали золото, яке було там у них, позривали все, над головами стріляли. Сказав, дай машину. Ну, він з оружием, ну що, дали машину. Десь через час приходить, у нас обстріляли, я машину твою розбив. Кажу, ну і маді, так, розбиту розбив, кажу. Так що ті ж на тій стороні у нас були чудики ще ті. Вони ж десь чи на другий, чи на третій день вони знасилували нас, дівчину беременну знасилували у нас. Я розумію, це така біда для жінки, ну це... А ти приходить, мабуть, через день чи через 2 приходить опять, покаже, представляєш, бабку 83 роки знасилував. Отак по периметру все село, в окопах, в траншеях, з тої сторони позарили, вони були зариті в землі страшне. А чим вони рили траншеї? Руками. За 3 дні, коли повисушували, коли пусті, люди воду давати треба. Ми не проти. Я ж не можу сам поїхати, ви мене не випустите. Да, ми тебе не випустимо. То 3 чоловіка, мене електрика супроводжували вони, ми качали воду, людям подавали, привозили назад. І так ми 3 рази качали, їздили. І скільки вони тут були, виходить? 2 неділі. Прийшли отак внезапно. Так внезапно вони і смилися. Ну, це благодаря тому, що, не дай Бог, би вони тут був бой, то тут села б не було б.